Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко, Добрий. Затягуємо бронетехніку. Поліспастон. Так, поліспастон трос. Одне плече у нас із від БТР. Від БТР. Одне. А ну хай попускає. Один важить поліспаста. І тягнемо лебідкою зила. І от зараз потроху беремо М-ку за... Чомусь вони взяли за другий край, хоча мали за середину. І отак от потроху і витягнемо її. Давай за центр. Рівненько. Я буду тормозити рушником. Отак і працюємо. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.